Доброго дня! В ефірі рубрика «Рекомендації психолога». І сьогодні з вами в студії практичний психолог Тетяна Шкурапит, а також практичний психолог, психотерапевт, сексолог, мастер системного моделювання розстановок Павло Стегні. І сьогодні ми хочемо обговорити таку дуже актуальну тему, як і для нас, так і для наших клієнтів. Це про те, що психологічні проблеми знаходяться саме на рівні несвідомого. І перш ніж звернутися до психолога, кожна людина, кожен так, наш майбутній клієнт, він проводить над собою певну роботу. Певний самоаналіз, тобто відслідковує рівень свого дискомфорту, розуміє, що в нього є проблема якась певна, яка викликана або певними психологічними травмами, або якимись глибинними переживаннями. І він неадекватно реагує, коли запускається цей певний механізм. Також ми сьогодні саме про цей механізм і поговоримо, як же ми можемо дізнатися про те, що в нас на рівні підсвідомості знаходиться певний конструкт, який впливає на наші емоційні реакції. І перше запитання хочу до тебе звернутися саме, щоб ти пояснив нам і нашим глядачам, що ж таке підсвідомість і свідомість, і яка в них різниця. Доброго дня, дякую за запрошення. Ну, свідомість – це сукупність психічних процесів та явищ, які людина здатна відстежувати, розуміти, враховувати та використовувати в своїй діяльності. А несвідоме – це сукупність психічних процесів і явищ, які не відображаються у свідомості, і ми, людина, не здатна вплинути на це. І якщо за цими такими науковими визначенням зможу трошки сказати образно, то підсвідомість – це така чорна скринька в психіці конкретної людини. Тобто вона щільно закрита, вміст її для цієї людини невідомий, але вплив надзвичайно потужний. І саме це її підкреслює необхідність звертати на це увагу. Тобто несвідоме – це, вірніше, підсвідомість – це така якась суттєва структура, так, яка впливає на нашу свідомість. І коли ми робимо певні якісь дії або проявляємо емоції якісь, не розуміючи, звідки навіть це взялося. Ну, тоді цілком закономірне буде саме наступне питання, чи наскільки ж великий вплив підсвідомості має на життя людини, і чи всі або майже всі проблеми виникають і можуть бути пов'язані з несвідомим. Ну, хочу сказати, що для людини, звичайної людини, цей вплив непомітний саме тому, що це чорна скринька. Але насправді психологи знають, що вплив надзвичайно великий, і можна так навіть сказати, що він визначає долю людини. Тому що якісь важливі доленосні рішення, ну, наприклад, не знаю, там, що почати це, ну, вибір партнера, да, там, дружини, чоловіка, вибір місця роботи, вибір друзів, якісь вагання, які в кінці кінців вирішуються якраз саме останній важель – це несвідоме. І тому можна сказати, що основна стратегія нашого життя залежить від несвідомого. При цьому я хочу сказати, що в цьому нічого поганого немає, тому що несвідоме несе в собі не тільки проблемну сторону, але й ресурсну сторону. І несвідоме впливає на нашу творчість. І ще один такий цікавий момент, що ті проблеми, які є в нашій несвідомості, після їх переосмислення, під час терапії, вони перетворюються також в ресурси. Тобто цікаво, да, те, що колись пригнічувало, може стати джерелом нового натхнення. А взагалі-то я хочу сказати, що на другу частину питання, наскільки, це індивідуально, тобто у людини може бути багато підсвідомих структур, які впливають на його поведінку, а може бути і не так багато, залежить від того, як складалося його індивідуальне становлення, як особистості, як людини. І від того, ну, як він, можливо, да, вже пройшов якусь, да, частину саморозуміння, да, самопізнання, і, можливо, да, частина цих підсвідомих структур стала вже усвідомленими і перестала впливати негативно. Тобто мені дуже сподобалася ця ситуація, коли можна мінус змінити на плюс, так, і з проблеми зробити
певний ресурс, який допоможе. Тобто, як я розумію, підсвідомість включає в себе певні якісь структурні елементи чи компоненти, які під впливом певних чинників впливають вже на нашу свідомість, на нашу поведінку в реальності. І хотілося б більше дізнатися саме про це, які це структури в підсвідомості і як вони саме впливають. Більш детально, з прикладами. Добре, ну це велике питання, і я хочу сказати, що, мабуть, варто не повний перелік, да, який досить великий, і у різних вчених, да, в різних напрямках він різний. Я дам, можливо, так, да, найголовніше. І ще я хочу сказати, що зараз я буду перераховувати, мабуть, в такому хронологічному порядку, бо є ще така особливість, що чим раніше виникла ця структура, тим потужніше і непомітніше вона впливає на поведінку людини. Ну, от, якщо взагалі говорити про вроджене, да, про те, що ми приходимо в цей світ і що ще пов'язано з нашим біологічним минулим, це архетипи. Архетипи поведінки та архетипи сприйняття інформації цього світу. Другий рівень цікавий, про нього мало хто також зараз думає, це ті структури, що виникають під час перинатального періоду. Перинатальний – це момент, період до народження, з 28 тижнів зараз вважається, іноді раніше, і десь тиждень після народження. І ось під час перинатального періоду, ось це мамам та батькам взагалі важливо, я думаю, знати, що може виникати певні підсвідомі структури, пов'язані з станом самої мами, особливо афективні, якісь такі дуже сильні переживання, та і станом плоду, який знаходиться, іноді, можливо, мама там придавить живіт, ну, несподівано, або ще щось відбудеться. І це також записується, ну, на підсвідомості дитини. Ще один в цей період включається також самі момент народження і пологів. Такий сильний стрес, як і для жінки, і для дитини. Так, да, це надзвичайно сильний і стрес, я хочу сказати, що для жінок це відомо, а що це стрес для самої дитини, невідомо, тому що наша пам'ять не сягає туди. В принципі, свідома пам'ять наша туди. Захисний механізм, да, да. Я думаю. І там дитина переживає 4 стадії, ну одна стадія, вона ще входить в момент до народження, да, це стадія невинності, ну вважається, що дитина там відчуває себе більш-менш комфортно, а потім для неї починаються несподівані зміни. Да? Підготовка, да, до, да, життя. Несподівані зміни, і тоді виникає стадія, коли вона нічого поганого не робила, але її виштовхує мамин організм з себе, так? І це стадія жертви, і потім людина може переживати саме такі несподівані події, саме так, як вона переживала цей період, да, період народження. Потім найчастіше дитина приймає рішення, що це її вже придавило так потужно, що вона починає боротися за життя і за своє народження, вона починає лізти в буквальному значенні. Да, ця стадія називається боротьби, і так буде потім людина вирішувати свої проблеми в боротьбі, да, в досягненні якоїсь мети. І остання стадія – стадія любові. Це стадія, коли вже народилася дитина, її, в принципі, я думаю, більшість це чекають, перший люблять, момент, да, дають відчуття, що вона бажана. І саме так буде людина переживати ці моменти в своєму житті. Це якраз дуже важливо. І дехто ось саме через ці причини ці моменти переживає складно. Наступне – це дитинка народилася, і вона, в принципі, весь свій період формування як особистості, вона шукає методи впливу на світ. Це таке матриці взаємодії з оточуючим світом. Ну, візьму найбільш ранній вік – це немовля. Там можливості вплинути надзвичайно мало, да, це, ну, там так, крихтіти, да, плакати, кричати, і ще щось. Але дитина помічає, що на це звертають увагу оточуючі, так, і це, в принципі, також може стати такою матрицею взаємодії з світом взагалі. Ну, наприклад, дехто думає, що якщо він ображений, якщо, да, він такий нещасний, то світ обов'язково його пожаліє. Пожаліє, да. На жаль, ні.
і така вперта позиція, що я все-таки дочекаюся, вона приводить. Така жертва, позиція в жертві, да. Я б навіть сказала. Ще один компонент – це дитина бачить, сприймає, записує на несвідомий рівень поведінку оточуючих, особливо інстинктивні компоненти цієї поведінки. Ми, у нас вони залишились. І це інстинктивні поведінки, компоненти поведінки батьків, які потім можуть бути копіюватися, відтворюватися в поведінці вже цієї людини у дорослому віці. А ще дуже такий важливий, це їх наукова назва інтроекти, а взагалі більш така відома, батьківські такі навіювання. Це те, що батьки казали, оцього не можна, оце так, от, ну, іноді. Дитина, зрозуміло, маленька, вона не може критично сприймати цю інформацію. І потім в неї залишається, що це так, а ось оце так. І згодом, на жаль, ці навіювання не завжди мудрі. Да, не завжди правильні, не завжди вони відповідають власним внутрішнім бажанням і інтересам цієї людини. Можуть створити внутрішній конфлікт. Ще одна така, такі види структур – це дитині іноді в не дуже такій, я б сказав, гармонійній сім'ї, да, треба виживати. І от виявлені такі 6 ролей виживання, які ось дитина змушена програвати, а потім це залишається з нею на все життя. Це там фанат, благодійний, герой сім'ї, козел Відбуваєво. І загублена дитина та талісман. Ну, до речі, досить розповсюджена. І останнє, що б я хотів сказати, вибачте за такий довгий перелік, да? Це така вікова фіксація. Тобто ми всі проходимо певні періоди в своєму розвитку. Там нам треба пройти певні такі випробування та сформувати в собі певні нові якості, новоутворення так звані. І не всі проходять, і тоді вони нібито зависають у певному віці, в певному стані. Фіксація, да, і ведуть себе там, да, коли їм вже 40, а вони ведуть себе як підлітки. Да. Можна буде так. Або як немовлятка, так? Або як немовлятка, так. Ну, ось це такий, ну, не повний, але, я думаю, достатньо вичерпний. Тобто ти зараз назвав таку велику кількість структур, які впливають з підсвідомого рівня саме на нашу поведінку. І, ймовірно, в твоїй практиці є такі певні, ну, перелік, такий топ-структур, да, які впливають найбільше. Тобто люди, які найчастіше звертаються до тебе саме з впливом певних цих структур. І хочу зараз тебе, ну, попросити більш детально розповісти, які ж саме з перелічених елементів, які ти назвав, є причиною звернення клієнтів саме до тебе? Ну, я насправді хочу сказати, що під час своєї роботи маю справу з усіма переліченими, да, тому я їх, мабуть, і обрав для такого більш-менш повного переліку. Але таким своєрідним топ-3, да, найяскравішим, то є якраз інтроекти або ці батьківські навіювання. Це є дитячі психологічні травми. І це є оці неподолані вікові кризи. І якщо говорити про інтроекти, то небезпека в тому, що вона сприймалася цими батьківські, да, переконання. Ну, наприклад, щоб не бути, да, таким абстрактним. Ну, наприклад, всі багатії – крадії. Це певне навіювання, яке потім… Це певне навіювання, до речі, мабуть, воно пов'язане з певною ідеологією минулого. І зрозуміло, що коли людина, дитина потім, вона прагне до добробуту свого і доходить до певної межі, коли вже можна казати, що вона багата, і в неї цей інтроект, зрозуміло, впливає на її поведінку і самосприйняття. Да? Тобто тоді, значить, він, ну, нібито крадій, да? Тобто він відчуває цей дискомфорт, і іноді, і що йому не вдалося критично осмислити цей інтроект, подолати його в собі, то він може таки залишитись, хоча має всі підстави бути не крадієм, але багатою людиною. Да, ось це таке обмеження. Ще, якщо говорити про дитячі психологічні травми, то серед них така, може, найяскравіша – це такий перерваний рух любові.
До речі, хочу сказати, що батьки найчастіше не помічають. Воно здається для батьків нічим таким страшним, а для дітей, да, а для дітей це, ну, велика така подія. Це досить в ранньому віці, коли батьки, ну, зрозуміло, за якимись справами вони відійшли, а дитина відчула, що батьків поряд немає, і дуже виникла така гостра потреба, щоб вони знову, ну, знову з'явилися і прийшли. І тоді вона їх кличе, плаче, потім сердиться на них, а потім навіть займає таку позицію відсторонення від них. І це потім може вплинути на те, що людина буде займати таку позицію в дорослому житті. Батькам порада, зразу ж батькам порада. Ви знаєте, якщо ви прийшли і дитинка бачите, що така якась насуплена і не хоче з вами спілкуватися, зробіть дуже просто. Візьміть, обніміть її тільки міцно, може вона навіть вас буде відштовхувати, і навіть плакати і кричати, і кажіть таке: я тримаю тебе міцно і з любов'ю, ти наш, ти улюблений, ти нам потрібен, і тоді ця травма буде знята, да? І тоді, слава Богу, не буде проблем. Не буде фіксації? Да, не буде фіксації. І ось останнє три в цьому топі – це таке зависання у підлітковому віці, коли відбувається так відділення або сепарація від батьків. Це дуже негативно потім може вплинути на подружні стосунки. Ось така проблема дуже часто, тому що як позитивний, так і негативний зв'язок з батьком протилежної статі, ну, наприклад, дівчини з батьком може бути позитивний, негативний, вона його може дуже любити, да, а може там мати до нього якісь претензії через те, що як так склалися стосунки. Вони потім впливають на стосунки з чоловіком. Ну, те ж саме можна сказати, якщо там якось важко, навіть конфліктно розривав свої стосунки з мамою, да, якось, може, гіпер була опіка від мами хлопець, то потім якісь прояви навіть піклування дружини він може сприймати дуже напружено, негативно, і це приведе до конфліктів. І ось такі речі, ну, найчастіше приходиться працювати з ними і вирішувати це питання, знімати, да, цей вплив і перетворювати його вже на позитивний, як я казав. І ресурси якийсь певний. Так, ну, звісно, розуміємо, що модель сім'ї ми беремо своєї, так, коли створюємо нові стосунки. Це вже така тема досить обговорювана. Ну, зараз ми ж дізналися, наскільки великий вплив, так, має підсвідоме саме на нашу свідомість і наскільки цей вплив є сильним. І далі, думаю, слід перейти до того ж саме, що як же ж виявити ці впливи, так, як підсвідомі, тому що ми не можемо самі відслідкувати, але є певні якісь такі ситуації, да, моменти, які можуть нам це показати. І то, ну, таке питання, як саме пересічній людині зрозуміти, що в неї є несвідома проблема, яка на неї впливає, як це відслідкувати? Ну, хочу сказати, що це зробити важко. Що це зробити важко, саме з цього ми починали, да, що це така чорна скринька, яка не тільки там, не видно, що там, да, але вона і навіть не помітна, що вона є в нашій психіці. І тому це можна бути так не прямо, а посередковано. Да? Якщо людина схильна до самоаналізу, да, до відслідковування своїх вчинків, мотивів своїх вчинків, якихось невідповідностей, да, наприклад, між тим, що була яка подія, яка була на неї реакція, то це можна зробити припущення. От якраз зробити припущення, але висновок я б не радив робити самостійно. Перше, що я хочу сказати, це, мабуть, от я сказав, да, про афективні. Афективні – це надзвичайно потужні емоції, які зашкалюють, так от скажемо. Да? Якщо у вас, ну, у людини є такі афекти, їй варто було подумати, ну, стосовно, а чи може ці афекти пов'язані з якимись підсвідомими структурами. Ну і такий класичний набір, класичний, я кажу, тому що він іде ще з засновника напрямку психоаналізу, той, хто почав досліджувати, це Фрейд. І класичний набір – це сни. Особливо ефективно такі, да, ось наповнені. І це обмовки. Да, говорочка по Фрейду. Да, да. І ось ці обмовки, да, вони показують, що насправді людина думала, а не те, що вона планувала сказати, так іноді підводять всіх, і звичайних людей, і політиків. Да. Це може бути такі проекції.
Ну, наприклад, ви дивитесь на людину, вам здається, що вона сумна, ви кажете, що ти така сумна, uh-huh. там, чи... а кажете, я не сумна, я навіть, в мене добрий настрій. Uh-huh. Це ось таке, якщо ви бачите таку невідповідність, то не переконуйте, то, можливо, то ваша проекція. І є менш відомі і більш складні прояви, це так звані життєві сюжети. Ну, це вже, uh-huh. коли досить довго вже да, людина живе, і вона бачить, що вона може в неї стосунки з чоловіками, от, це п'ятий шлюб, наприклад. Ну, періодично да, повторюється один і той же самий uh-huh. сюжет, uh-huh. і повторюються одні ті ж самі проблеми. Причина, це якраз, да, це якраз може uh-huh. бути той сюжет, як та структура, що є в свідомості. І ще одна така момент, який повинен викликати на гіпотезу, це низька самооцінка, внутрішній конфлікт та нелюбов до самого себе. Uh-huh. Не завжди людина до кінця усвідомлює, але це буває, що вона якось, зараз кажуть, полюбіть себе. Ось, не завжди, да, не завжди це легко, якщо всередині є відповідна структура. Uh-huh. І ще одне скажу, самому відслідковувати надзвичайно важко, але іншому, хто знається на цій uh-huh. темі, досить легко. І я хочу застережити інших друзів, uh-huh. да, насправді друзів, коханих іноді, які побачать після нашої, можливо, передачі або ознайомлення з цим матеріалом десь інде, що, будь ласка, не кажіть про це людині, не кажіть в тебе там, наприклад, з мамою проблеми в тебе, наприклад. Да, це від цього застережував ще Фрейд, це так званий дикий психоаналіз. Uh-huh. На жаль, він цій людині не допоможе. Вона повинна або самостійно, да? Ну, це буває дуже складно, надзвичайно складно. Або з допомогою терапії, з допомогою uh-huh. психолога підійти до цього усвідомлення, uh-huh. і тільки тоді це принесе користь і звільнить людину від цього впливу. А якщо ви скажете, то ви тільки нашкодите і, так скажемо, uh-huh. загоните цю проблему всередину. Ну, і негативна реакція виникне, звісно, на ваші слова, то також так. Отже, ми сьогодні зачепили таку досить актуальну тему. В нашому ефірі, звісно, це лише незначна частина з того, що ми можемо вам розповісти, тому що обмежені ефірним часом. Думаю, для кого ця тема буде цікавою і актуальною, ми залишимо в описі під відео посилання на YouTube-канал Павла, де можна буде переглянути його вебінари, де більш розширено і повно буде розказано саме про всі ці конструкти, які впливають, як саме вони впливають, більше прикладів. Ви зможете з ними ознайомитися і переглядати періодично, якщо повертатися до якихось певних питань. І наостанок хочу сказати, що якщо ви помітили в собі певні якісь прояви, які заважають вам гармонійно і повноцінно себе почувати, деструктивно впливають на вашу поведінку, то, звісно, не займатися самолікуванням, так. А звернутися саме до спеціаліста, до психолога, який допоможе вам безпечно, в комфортних умовах. Звісно, це не буде дуже приємна процедура, так як щеплення в лікарні, але підвести вас до усвідомлення того, що у вас є ця проблема, цей конструкт, і перетворити її справді на ресурси, які ми можемо потім далі використати, і скинути цей тягар підсвідомих переживань, які впливають на нашу поведінку. І з вами була практичний психолог Тетяна Шкурепет та практичний психолог Павло Стегній. Побачимося в понеділок на телеканалі Кременчук.